місяць без занять. Це кінь дорослий, навіть, мабуть, похожий на пенсіонера. У Сумах учнів відрахували з кінно-спортивного клубу. Реклама зброї в центрі Сум. Спеціалістами управління було складено протокол по факту цього порушення. Чия реклама та чому її не можуть прибрати? Подарунки для дітей. Ми дуже вдячні від імені батьків за надані подарунки. Ви ж бачите, діти дуже раді. Волонтери зібрали 8 тисяч на подарунки школі. Вітаю на Суспільному. Яким видався вівторок для Сумщини, розкажемо далі у випуску. Місяць без занять. У Сумах 20 учнів не займаються в кінно-спортивній школі. Чому не дають займатися? Сьогодні двоє учениць та дідусь однієї з них прийшли з'ясовувати на конюшню та до ректора. Список тих, кого відрахували з клубу, вивісили на вході. Спочатку відвідувачів не пускали, потім нам відчинили. Катерина з солодощами прийшла відвідати свого підопічного монарха. Вже місяць з ним не займається. Це кінь дорослий, навіть, мабуть, похожий на пенсіонера. Це кінь під дітей. Тобто, якщо це дитина, наприклад, хай навіть 10 років, яка не вміє займатися, він дуже спокійний і тому на ньому дуже легко займатися, з ним дуже легко знайти контакт. В общем, це кінь розумний. Більше просто слів нема для того, щоб виразити, який він добрий. Це, як мінімум, неділю не убиралися, навіть неділю, 3 дні. Для деяких коней сіно... Зберігається сіна 3 дні. Усього таких, як монарх, тут 15 коней. Анастасія відвідує коня, з яким займалася з квітня. Ще такий своєобразний конь, з яким не кожен може справитися. Це такий кінь, що не кожен з ним зможе впоратися. Його не завжди виводять, бо впоратися може не кожна людина. Кожного дня я не впевнена, що його виводять. Вихованці з батьками сформували звернення до ректора. Одразу ж йому і озвучили запитання. Від 7.06. Про відрахування дітей з кіно-спортивного клубу, бо не секції, а клубу. Є клуб з 14-го року. До цього був наказ про ліквідацію клубу з 1 вересня 2018 року, з 1 сентября. Но ніяк не в липні діти відраховані, коні стоять по коліна в навозі. Я компетентний казати про це, бо я бачив це своїми очима. Ми зараз підемо і самі побачимо, як вони стоять. Чому порушен ваш приказ о ліквідації клубу з 1 вересня? З 1 вересня. Тобі ж літо діти мають займатися. Діти сидять вдома. Кінно-спортивна секція як така, яка була, вона не може функціонувати, але при цьому ми робимо серйозне заміщення. З 1 вересня буде функціонувати не кінно-спортивна секція, а будуть функціонувати 2 рівні курсів конярства. Перший – це початковий, де буде тільки навчання, скажімо, таким загальним основам, а другий курс, де вже більше професійно, це наша конноспортивна секція, це наші коні, і тому будь-які претензії, вони не обґрунтовані. І право університету змінювати конфігурацію для того, щоб покращити якість навчання. Тетяна Юхта, Сергій Сурков, на часі новини. Залишили під вартою. Сумський апеляційний суд залишив без змін ухвалу слідчого судді Сумського зарічного районного суду. Тим самим залишив під вартою підозрюваного у вчиненні вибуху у нічному клубі «Луна». Апеляційний суд Сумської області відмовив адвокату підозрюваного у зміні запобіжного заходу, саме обрання домашнього арешту. З огляду на тяжкість вчинення злочину і на наявність ризиків перешкоджання веденню слідства. Чоловік підозрюється в закінченому замаху на вбивство 2 або більше осіб, в опорі представникам правоохоронних органів, в хуліганстві з застосуванням зброї, а також в
незаконному поводженні з вибуховими припасами. Нагадаю, 12 червня суд взяв під варту чоловіка, який за версією прокуратури кинув гранату у натовп. Подія сталася 10 червня у сумському нічному клубі «Луна». Тоді вибух травмував 9 осіб. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Реклама зброї у центрі міста. Вона майже 4 місяці висить на вулиці Соборній у Сумах. На ній люди у військовому спорядженні та зброя. З березня цю рекламу намагаються зняти працівники Держспоживслужби. Втім, не виходить. Чому, знає наш Ігор Стрельцов. Історичний центр міста – Соборна, 34. На будівлі ось такий банер-розтяжка. З березня цього року його намагаються зняти, адже за законодавством реклама навіть іграшкової зброї заборонена. Розміщена реклама комп'ютерного клубу «Підземка», на якій чітко видно зображення зброї та сцена насилля. А спеціалістами управління було складений протокол по факту цього порушення і також постанова про накладення санкцій. Всі ці документи, починаючи з листа, ми намагались вручити суб'єкту господарювання, який здійснює діяльність в цьому клубі. За інформацією міського управління архітектури, на розміщення такої реклами дозволу не видавали, тож банер підлягає демонтажу, як незаконно встановлений власником. За витягами з державних реєстрів керує клубом Роман Макаренко. Така сама людина значиться як засновник і власник ТОВ «Ритм Макс». Основна сфера діяльності – оптова торгівля електронною технікою. Зареєстрована фірма на Охтирській, 17. Це гуртожиток. Фактично місце розташування – провулок Терезова. Зайнят, не може з вами поговорити, можу номер оставити. Скажіть, будь ласка, ви власник інтернет-клубу «Підземка», так? Да? Так. Да. Вашу інтернет-клубу виносила припис інспекція з захисту прав споживачів. Там вони вважають, що ваша реклама, яка там висить, вона незаконна, тому що пропагує насилля і так далі. Ви в курсі, не? Ні, не в курсі. Вам архітектура давала дозвіл на цю вивіску? Дякую, я не хочу вам предоставляти цю інформацію. Штраф, який має сплатити підприємець – 5 тисяч гривень. Чи має така реклама негативний вплив на дітей? У дітей, так скажемо, з хиткою, з незрілою психікою, ось ця картинка, зокрема, може викликати ось спробу наслідувати такій формі поведінку. А вона, ну, відверта на картинці, вона агресивна. Тобто, якщо допомогти дитині інтерпретувати цю картинку по-іншому, з точки зору того, що це лише реклама, і що це лише картинка, і в житті так не буває, то, в принципі, ніякої шкоди для дитячої психіки вона нести не буде. Ігор Стрільцов, Сергій Сурков та Сергій Мілевський на часі новини. 8 жителів В'єтнаму затримали поліціянти. Це сталося близько 3-ї години ночі в селі Верхня Сироватка Сумського району. За словами співробітників поліції, люди незаконно потрапили на територію України. Нині їх доставили до відділу та відкрили кримінальне провадження. Наймолодшому було 20 років, найстаршому – 41. В Верхній Сироватці виявили автомобіль «Пежо». Зупинивши його, вони виявили у салоні машини кількох чоловіків. Це водій, житель Харкова, 34 років, його пасажир, а ще далі у салоні автомобіля на підлозі знаходилося 8 людей азійської зовнішності. Почали з'ясовувати, що це за люди, з'ясували, що це жителі Соціалістичної Республіки В'єтнам, які нелегально проникли на територію України і рухалися в бік Харкова. Як пояснив водій автомобіля, він нібито, проїжджаючи через СМТ Краснопілля, побачив цих людей на дорозі, вони зупинили машину, ну, з'ясував, що вони хочуть добратися до Харкова і вирішив їм допомогти. Наразі у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Санкція статті – позбавлення волі на строк від 2 до 5 років з конфіскацією транспортних засобів. Нагадаю, прикордонники Сумського загону також затримали 4 мігрантів із Південно-Східної Азії та українця, який їх перевозив на автомобілі. За інформацією прес-служби загону, коли їх побачили прикордонники, водій авто проігнорував вимоги зупинити
зупинитися та почав тікати. У результаті на 49-річного чоловіка водія машини склали протокол за непокору військовослужбовцям і передали документ до поліції. Там мають вирішити, чи притягувати до відповідальності чоловіка за незаконне переправлення інших осіб через кордон. Подарунки для дітей. Сьогодні їх отримала Сумська спеціальна загальноосвітня школа для дітей, які потребують корекції розумового та фізичного розвитку. Кошти для її учнів зібрали учасники благодійної організації «Пантанаса». Ці молоді хлопці і дівчата, вони працюють в сіті кафе. І одного разу я зайшла, щоб випити чашку кави, і побачила дуже цікаві магніти, які розповсюджували ці молоді люди. Мені стало дуже приємно, що вони піклуються, тому що коли я запитала, що це таке, для кого, вони сказали, що це для учнів Сумської спеціальної школи. Ми збираємо кошти за допомогою продажу благодійної продукції. Це обкладинки, це магнітики, це брелочки. Акція взагалі відбувається два рази на рік, це в грудні і в червні. І ми допомагаємо цими коштами, які зібрали дітям. Протягом місяці зібрали 8 тисяч гривень. На ці гроші закупили шкільне знаряддя за списком, наданим адміністрацією школи. Серед подарунків – килимок-конструктор, математичний планшет, пісочні годинники та інші предмети, потрібні для проведення уроків у першому класі. Ми дуже вдячні від імені батьків за надані подарунки. Ви ж бачите, діти дуже раді. Всього в школі навчається більше 100 учнів з 1 по 10 клас. Благодійна акція від фонду «Пантанаса» у Сумах проводиться втретє. Раніше фонд збирав кошти на допомогу дитячій лікарні імені Святої Зінаїди та обласному спеціалізованому будинку дитини. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. На часі новини. Перевертні в Сумській міській галереї. Сумський художник, кераміст, живописець і сценограф Леонтій Костур представив глядачам свою нову експозицію. Детальніше у сюжеті. Виставка Леонтія Костура «Перевертні» об'єднала роботи, виконані у двох стилях, яких зазвичай працює митець – це скульптура та живопис. Людина не може бути однозначною, от я хочу це сказати. Ну, допустимо, в якихось умовах вона така, а в других умовах вона зовсім друга. Хочеться знати, а хто ти сам для себе, от, поступаєш з одними так, а з другими так. От. Частіше помиляєшся, чим не помиляєшся. От. І тому хочеться відобразити іменно суть людини. Керамічні роботи, представлені на огляд глядачів, митець створив впродовж останнього року. Живописні твори – підсумок кількарічної праці художника. Можливо, деякі з фігур нагадують якихось містичних перевертнів. Але насправді ми розуміємо, що ці перевертні – це всі ми, які інколи скривджуємо самі себе, які міняємо свою думку, які не тримаємо своє слово, можливо. Ми перевертаємось колись і для суспільства, і для самих себе. І це говорить про те, що за цією візуалізацією, стилізацією приховуються достатньо такі тонкі духовні речі, над якими автор багато років працює. Експозиція Леонтія Костура в Сумській міській галереї діятиме до 29 липня. Анна Книш, Владислав Бурнаков. На часі новини. Миколаївці зіграють у Кубку України. Футбольний клуб «Вікторія» готується до матчу попереднього етапу Кубку України з футболу. Суперником переможців аматорського чемпіонату стане команда другої ліги «Нива» з Тернополя. Відбудеться зустріч у середу о 17:00 на домашньому стадіоні в Миколаївці. Закрили збори перемогою. Футбольний клуб «Сума» у заключному спарингу на міжсезонному зборі перемогли «Шахтар Ю-21». Дубль у матчі оформив Євген Мурашов. Гол на рахунку гравця, який знаходиться на перегляді. Команда готується к началу чемпіонату. Ми провели порядка 5 ігор. Где-то успішно, где-то не успішно. В принципі, можна позитивно оцінити цей період
готовимся к началу чемпионата. Самая основная большая наша проблема является сейчас комплектация состава, потому что по сравнению с весенней частью чемпионата у нас по разным причинам покинули большая группа игроков, порядка 10 человек, полностью защитная линия. Поэтому приоритетной остается сейчас комплектация команды. Мы постараемся в срочном порядке это решить. 21 липня сумчани у Горішніх Плавнях відкриють новий сезон у чемпіонаті України серед команд першої ліги. Стартували з перемоги. Збірна команда України з хокею на траві серед дівчат до 18 років розпочали виступи на чемпіонаті Європи у турецькому місті Конья. Синьо-жовта команда, сформована на базі Сумської хокейної школи, пропустивши вже на першій хвилині гри, у підсумку перемогла турчанок з рахунком 2-1. Голи на рахунку гравчині сумчанки Анастасії Воєводи та вихованки сумського хокею Валерії Грудиченко. Сьогодні у матчі попереднього турніру українки зіграють зі швейцарками. Останні в стартовому матчі турніру перемогли хорваток з рахунком 4-1. Сумчанка з півмарафонною бронзою. Петропавлівська борщагівка на Київщині приймала перший забіг на півмарафонську дистанцію. Бронзу півмарафону «Чайка» у жінок здобула сумчанка Юлія Профіс. Шостий час у ветеранів 60+ посів наш Сергій Панченко. На цьому у нас все. Якщо пропустили якусь інформацію, усі новини є на нашому офіційному сайті tv.sumy.ua. У цій студії зустрінемось з вами вже завтра. Гарного вечора!